На перший чвертьфінальний матч Кубка України з баскетболу до Рівного «Київбаскет» завітав у статусі єдиної жіночої команди країни, яка досі у сезоні не програвала. До кінця першої чверті матчу наша команда програвала столичним баскетболісткам 15 очок, а на велику перерву команди пішли за рахунку 23-53 на користь гостей. Рівнянкам не допомогла ані гучна підтримка трибун, ані величезне бажання. Мы играли достаточно хорошо и показали это в каждой четверти. Мы выиграли первую четверть 15, вторую 15. После первой половины стало практически уже ясно, как закончится игра. Дали поиграть и молодым игрокам. Сегодня как бы и не сыграли наши лидеры. Касаткина очень быстро получила 5 фолов. Басалик, я ее выпустил, но в принципе она с температурой сегодня играла, поэтому она тоже не сыграла. Я посмотрел, что у нее не получается, я больше не стал рисковать, выпускать ее. Вот. И у нас не одна игра, у нас еще сезон впереди, пускай лучше выздоравливает. Играли уже, играли молодежью. Допомагати молоді за відсутності інших лідерів довелося одній Вікторії Шматовій. Вона у підсумку набрала за матч 18 очок, втім це не допомогло рівнянкам уникнути поразки 60-102. Думаю, більш-менш ми свою задачу майже вирішили по виходу у фінал чотирьох. Ми будемо старатися, ми будемо грати для своїх болельщиків. Це не значить, що ми сядемо і будемо радуватися тому, що ми тут виграли 40 очков, а дома будемо дорого валяти. Ні, звісно. Ми ростемо, стараємося прогресувати, будемо щось пробувати нове. Ці ігри будуть потрібні, в першу чергу, опять же, той же молодежі, яка у нас є. Для них ці ігри дуже важливі. Вони повинні показувати лучшее, что они на сегодняшний день умеют с такими командами, не боятся таких команд, потому что вскоре сами станут такими же. Немножко время пройдет и сами станут такими же. Матч-відповідь кубкового протистояння між БК «Рівне» та «Київбаскетом» у столиці відбудеться цієї неділі, 21 січня. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».